Християнський садочок при Коломийсько-Чернівецькій єпархії офіційно відчинив свої двері. Дошкільний заклад розрахований на 50 діток віком від 3 до 6 років. Тут є сучасні ігрові кімнати, їдальня, актова зала, спортивне спорядження. Тут виховуватимуть діток за програмою Монтесорі. Тобто малюкам дозволено фактично усе. Щоправда, перебування у цьому садочку обійдеться батькам дещо дорожче, ніж у державному. Місяць перебування тут вартує 1250 гривень. Батьки привели на офіційне відкриття першого християнського садочка святково одягнених діток. Малюкам, яких від 3 років, тут уже подобається. Вони граються, малюють, спілкуються. Мами кажуть, сподіваються, тут невгамовних та непосидючих улюблених чад навчать людським якостям. У світі дуже багато зла. І хочеться, щоб дитина з самого раннього дитинства знала, що є добро і зло, і що добро переможе все-таки зло. Що дитина буде розвиватися позитивні якості, які у кожної людини. Доброта, милосердя, щедрість, щирість, справедливість. Хочу, щоб він гарно навчався, щоб був добрий. Хочеться йому кращого. Зараз наші державні садочки, самі знаєте, вони більш сірі, такі ігрушки і все, воно все таке вже стареньке. А тут надіюся, що буде все йому гарно і все буде добре, так? І буде вчитись любові. Тут усе незвично і казково. Ці кімнати для малюків – сучасні, затишні і неймовірно красиві. Ідея відкрити християнський садочок належить отцю Олександру Волощуку. Саме він взяв на себе більшість робіт і відповідальності. Каже, хотів зробити усе, як вдома, де живе велика і дружня сім'я. А ще зробити усе, щоб діти з дитинства росли з Богом. Ідея визрівала, щоб створити садочок, не дуже-дуже давно. У нас парафія молода і у нас дуже багато на парафії дітей. І охопити їх такою якоюсь працею катехетичною дуже важко в такому маленькому віці. У нас є групи катехізації для старших дітей, для молодших, дошкільного віку. Але саме для таких маленьких від 3 років, коли вони приходять тільки один раз на тиждень, в неділю, це для них трошки замало. І ми бачили досвід інших парафій, які створюють при у себе при церквах також такі дитячі садочки, християнські, де діти, перебуваючи там, виховуються, зростають, навчаються катехизму, і потім стають добрими парафіянами, добрими громадянами. А також садок є покликаний для того, щоб формувати найперше покликання. На урочисте відкриття християнського садочка прийшли батьки, влада, владика Василь Васюк та правлячий архієпископ і митрополит Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви Володимир Вітишин. Світлої пам'яті владика Миколай починав будувати цей дім. Сьогодні ми з вами продовжуємо його працю, вдосконалюємо. І ми тут відкрили сьогодні, у День Соборної України, такий знаковий час, в День Злуки, єдності нашого народу, ми відкрили дитячий садочок. Чому? Майбутнє України є за нашою молоддю, за дітьми. І ці діти, їм належить в скорому часі передати ту нашу владу на різних рівнях. В неї наші заступники, в неї наша інтелігенція. І ми маємо працювати для спасіння своєї душі і передати гідно справу цю в їхні руки. Україна пам'ятає, дбає про свою молодь. Це є велике. Що ми хочемо їх виховати в добрі, в щасті, здоров'ї, щоб вони були направду такими гарними і патріотами, і гарними християнами, як Владико сказав, щоб ми могли дати і передати такі відповідальні руки. Нехай все милостивий Господь направду благословляє. Мені дуже приємно сьогодні бути в Коломиї. Тут я отримав архієрейське свячення в Михайлівському собору, пам'ятають оці старші. І багато-багато було зроблено праці, і доброї праці, і пам'яті, і добрих гарних людей, і по сьогодні. І радіє серце тим, що Коломия розвивається. Розвивається в тому розумінні, що як навіть і цим прекрасним, гарним садком, що церква і знаходить
співпрацю з добрими, з поважними людьми, з великими меценатами. На свято запросили і меценатів, без допомоги яких зреалізувати в життя цю сміливу ідею було б неможливо. Серед них і народний депутат, засновник благодійного фонду «Покуття» Андрій Іванчук. Людина народжується, і перша її праця, перше, що вона в своєму житті робить, починає навчання, це дитячий садочок. Це перше, з чим людина, яка народилася, штовхується в реальному світі. І те, що отець Олександр тут зробив, воно перевершує, напевно, всіх сподівання. Ніхто навіть не надіявся, що так буде гарно. І наші коломийські діти, я не побоюся цього слова сказати, починають свій трудовий шлях в казкових умовах. Це дійсно не садочок, це як казка. Настільки все зроблено, по-перше, дуже якісно, дуже професійно. І саме основне це те, що тут є дійсно Божа ласка, цей садочок буде мати релігійний нахил. І випускники цього садочка, вони будуть дійсно нести ту нашу релігію, культуру. І я думаю, що це їм дуже сильно допоможе в майбутньому житті. Владики освітили приміщення садочка з надією на успішне і щасливе перебування тут коломийських малюків. Садочок працюватиме у звичному для усіх дошкільних закладів режимі. Різниця буде лише в християнському напрямку. День починатиметься і закінчуватиметься молитвою. А також велика увага приділятиметься навчанню дітей. Любити ближніх, Бога. Загалом виховання ґрунтуватиметься на 10 Божих заповідях.